65. Крат Валерія та Бугай Софія. Хореографічний колектив «Чарівні зорі». Дитяча музична школа номер 2. Місто Вінниця. Керівник Макарчук Ірина. Вікова категорія змішана. Сучасна хореографія «Сирота». Місяць на небі. Високо зорі стелять чумацький шлях. Бідна дівчина в нещасті й горі. Серце стискає страх. Яку ж тобі долю Господь подарує? Чи буде щасливим життя? І скільки зозуля років нарахує? Що кажуть твої почуття? Немає у мене ні мами, ні тата. Благаю, Господь, захисти! Хто приголубить? Хто дасть пораду? Немає куди і піти. І так тут безрадісно в білому світі. Хоч в прірву одразу стрибай. За що так страждають самотні діти? За що їх Господь покарав?